зв'язку із погіршенням погодних умов, ви бачите, що за вікном йде дощ, мінусова температура, швидко все замерзає. Зараз переповнене травматологічне відділення, люди травмуються, діти травмуються, тому негайно була зібрана комісія і було прийнято рішення, по-перше, звернутися до всіх мешканців нашої громади щодо обмеження пересування автомобільним транспортом, будь-яким транспортом, щоб якомога менше і зменшити ось цей ризик травмування і погіршення стану здоров'я. Щодо освітнього процесу у закладах загальної середньої освіти і в дошкільних закладах. В дошкільні заклади ми не можемо обмежити навчання, тому що перебування дітей, тому що батьки працюють і дітей терміново не можемо сказати, щоб вони залишилися вдома. Але звертаємося до батьків, якщо по можливості є можливість залишити дітей вдома, нехай залишається. Це стосовно садочків дитячих. Ми рекомендуємо перевести заклади загальної середньої освіти на дистанційне навчання, принаймні, хоча б на завтра, тому що з понеділка там ніби вже немає таких погодних умов, але там іде пониження температури повітря до мінус 25 градусів. Тому теж буде рекомендація обмежити навчання, перевести на дистанційне навчання. Але рішення приймають заклади освіти. Треба терміново повідомити батьків і ухвалює рішення заклад сам. Ну, рішення комісії прийнято? Комісія, так. Да, рішення прийнято і розіслано всім.